В яких комітетах Верховної Ради працюватимуть народні обранці з Миколаївщини? В Миколаєві відбулась фотовиставка Юрія Кошковського. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Обрані до парламенту 6 депутатів з Миколаївщини працюватимуть в 5 комітетах Верховної Ради. Олександр Гайдут, Артем Чорноморов увійшли до Комітету з питань аграрної та земельної політики. В Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки також два депутати від Миколаївщини. Давид Арахамія, яку включили до парламенту за списками партії «Свого народу», та Ігор Копитін. В Комітеті з питань правової політики працюватиме Максим Дирдін. Над питаннями транспорту та інфраструктури працюватиме Ігор Негулевський. В Комітеті з питань бюджету – депутат Олександр Пасічний. Нагадаємо, 29 серпня новообрані народні депутати склали присягу на першому засіданні Верховної Ради 9-го скликання. Миколаїв – обличчя. Виставка з такою назвою відбулась у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Автор – миколаївський фотограф Юрій Кошковський. Катерина Стокуляс – жителька Миколаєва. З автором знайома особисто. Розповідає, цікавиться роботами Юрія Кошковського давно. Я взагалі люблю роботи Юрія Кошковського. В Фейсбуці він часто їх викладає. Місто – це люди. І саме людей на своїх світлинах зображує Юрій. З їх емоціями, відчуттями, настроєм. І це подобається в ці фото за це. Юрій Кошковський презентував 36 робіт. Ці світлини зроблені протягом 3 років. Захід приурочив до 230-ї річниці Миколаєва. Автор розповідає про тематику робіт. Показати гарні обличчя наших миколаївців. Всі віки, від маленьких до стареньких, від воєнних до священників. Юрій Кошковський об'єднав три теми – військову, релігійну і портретну. Зараз така, як би сказати, все нормально, ми живемо в мир, у нас все добре, але ж все рівно на Сході йде війна, тому воєнна тематика – це обов'язково повинна бути. Духовність – це без духовності, світ взагалі не може існувати. А, так скажімо, портретне – це те, що побачити емоції, подивитися і впізнати, хтось може себе впізнає, який він буває веселий, який в гніві буває. Тобто, різні емоції на портреті, вони ж повинні відобразити всі наші почуття, які в нас бувають за продовж дня, тижня, года, життя. На виставці присутні сини Юрія Кошковського – Павло та Ілля. Про те, як обирали світлини для виставки, розповідає Павло Кошковський. Насправді, вибір світлини для фотографа – це дуже такий складний момент, тому що протягом довгої кар'єри батька у нього збереглося дуже багато світлин. Дуже багато подій, якби. І обрати саме ті кадри, котрі відображають якби квінтесенцію всієї діяльності, квінтесенцію людей – це дуже складно. Я проглянув десь близько, напевне, 300 робіт, які вже було відібрано для виставки. З 300 потрібно було ще більш стислими, можна сказати. Я відібрав, моя дружина відібрала теж свою версію. І якби кожен зробив свою версію, і потім світлини, які сходились, вже вони представлені тут. Серед відвідувачів – миколаївська фотохудожниця Слава Посідай. Ділиться враженнями. Перше враження – то я дуже вражена, тому що я дуже на це чекала. Тому що Юрій не так часто робить презентації своїх фотографій, але вони у нього дуже класні і люди повинні бачити їх. Дуже добре, що він створив цю виставку. На виставці ви побачите емоції, ви побачите справжнє життя, ви побачите динаміку. І я гадаю, що це дуже приємний подарунок нашим людям до Дня міста. Виставка триватиме до 25 серпня. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на цю годину. Наступний випуск о 8:30.